Тетяна вже близько 16 років живе у Львові. Каже, спершу приїхала сюди навчатись, потім залишилась працювати. Тут народила сина Микиту, якого виховує сама. Зареєструвала дитину до садочку у Львові та через формальність в останній момент їх викинула зі списку. 6 червня перевірили свою заявку на сайті електронної реєстрації дітей. Там був статус зарахування. Вас зараховано в ДНЗ номер 75. 7 числа вранці о 9 пішла в дитячий садочок для того, щоб занести заяву, документи всі, все підготувати. Коли прийшла туди, то завідуюча нас в списку не знайшла. З'ясували, що наприкінці травня, коли батьки вже не мали змоги редагувати списки, виконком міськради прийняв рішення надати першочерговий пріоритет тим діткам, які зареєстровані у Львові. Тетяна каже, якби знала про такі умови наперед, то могла б прописати дитину в квартирі, яку нещодавно придбала. Майже аналогічна історія і в Олесі. Вони з чоловіком живуть та працюють у Львові понад 10 років. Тут народилось двоє їхніх синів. Старший Роман ходить до львівського дитсадка, а от молодшого Остапа вже не взяли. Найбільше молоду маму обурюють юридичні колізії в рішенні виконкому. В постанові 54 чітко вказано, що місце проживання дитини, не реєстрації, не прописки, проживання. Тобто люди, такі як ми, які живуть на квартирі, вони можуть, працюють у Львові, проживають вже кілька років у Львові, орендують квартиру. Ми можемо довести, що ми тут проживаємо. Таких історій зо 300, каже представниця громадської організації «Батьки в дії». З точки зору міста якась логіка, можливо, і є, але це не може бути в той момент, коли вже людина 2 роки стоїть в черзі, зареєстрована, на щось очікує, планує, зрештою не виходить на роботу протягом довгого тривалого часу. Більшість цих людей, вони всі проживають у Львові, або ж працюють у Львові, і логічно, що вони хочуть, аби їхня дитина ходила в львівський садочок. Натомість у мерії переконані, неважливо, коли змінювати правила гри – до зарахування чи після. Це не мало би значення, не мало би жодного значення, тому що вони так чи інакше, вони би не потрапили до дошкільного навчального закладу в першій хвилі зарахування. Очільниця управління освіти навіть знаходить позитив. Каже, тепер батьки, що претендуватимуть на садок наступного року, знатимуть про такі новації. Тим часом кількість невдоволених діями посадовців лише росте. Батьки навіть готові згуртуватись заради спільного позову до суду. Юристи кажуть, шанси є. Правильно сформульовані позовні вимоги мають велику ймовірність того, що вони будуть задоволені. А для органу місцевого самоврядування це би, очевидно, мало бути наукою щодо подальшого прийняття рішень. Юрій Танасійчук додає, за новим статутом Львова радянське поняття реєстрації, тобто прописки, нівелюється. Натомість в документі йдеться про мешканців міста. А це в першу чергу ті, хто тут живе по факту, а не на папері. Ірина Скіць, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.